Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна, і ми розпочинаємо наш денний випуск новин. Сьогодні стане відомо, чи повернеться Олександр Сенкевич в крісло міського голови. Центральний районний суд міста Миколаєва має оголосити рішення щодо законності його відсторонення від посади. На засіданні працюватиме наша знімальна група, тож яким буде вирок, дізнаєтесь у вечірніх випусках ТНМ. І до інших подій. Роботу інформаційної системи «Поліклініка без черг» презентували у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Це один з чотирьох медичних закладів, в якому вже впроваджена система управління пацієнтопотоком. Чи почали користуватися миколаївці новою послугою – дивіться далі. Восьмикласник Влад сьогодні вперше записався на прийом до лікаря через електронну систему. Каже, що така новація йому до вподоби. Электронная очередь – это очень классная штука. Можно записаться к врачу через телефон и компьютер. И это очень… Не нужно ждать в очередях и все. Наявність інтернету в смартфоні або комп'ютері – все, що потрібно для того, щоб отримати талон, який є підтвердженням вашої реєстрації в черзі. Варто лише зайти на сайт та зазначити дату та час візиту до спеціаліста. Втім, Владислав вважає, що цією системою користуватись зможе тільки молодь. Ви знаєте, скільки нас творили, що зараз голова пухне. Бо більшість пенсіонерів не знає або ще не розуміє, що і як треба робити. Бабушки, дідусі, ну, не будуть розбиратися в комп'ютерах. Ну, не то, що не будуть розбиратися, вони не розбираються. В цій ситуації вихід є, бо реєстратуру ніхто не відміняв. Завітавши до лікарні або зателефонувавши, ви також потрапите до лікаря. Але вже без черги, адже знатимете, о котрій годині він вас очікує. Так зробила пані Тамара, яка сьогодні має намір потрапити до терапевта. Це, щоб в черзі не стоять, дали талончики, я йду к врачу. От зараз тільки узнала, я то йшла целенаправленно к врачу. Там мої аналізи, все. Мені ця система дуже подобається, підходить. Також електронний талон можна отримати через тачскрін-термінал, який встановлений у холі центру. Все, що треба – ввести номер мобільного телефону. Потім система перевірить, чи дійсно ви власник цього номеру і вам зателефонує. Підтверджуйте реєстрацію, натиснувши одиницю, і ви в системі. Ось я в системі. Оскільки я не з міста Миколаєва, в мене немає записано тут сімейного лікаря, тому я обираю собі інших. Наприклад, п'ята амбулаторія, вибираю спеціалізацію терапевт, ось лікарі. І далі залишається обрати час, на який вам зручно прийти. В результаті я знову маю смс і маю ось такий талон. І з ним фактично пацієнт може, минувши реєстратуру, вже направлятись до лікаря в зазначений час. Система «Поліклініка без черг» в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 працює з 1 січня. Станом на 15 березня системою в цьому закладі скористувалися 11 тисяч 944 пацієнтів. За словами головного лікаря Тамари Дубінець, це один з етапів медичної реформи. Наступний крок – підписання декларації сімейним лікарем. Декларація буде заключатися з 1 апреля цього року. Больной може заключити договор з врачом незалежності від його місця знаходження. Тобто, якщо він живе в іншому районі міста, він має право заключити з врачами, які працюють тут у нас. Тож медична реформа працює, і саме вона забезпечить доступність та якість первинної медичної допомоги для миколаївців. Ольга Бережна, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Найбільшою загрозою на ринку праці, зокрема у будівництві, наразі є нелегальна праця в Україні, а тим більше за кордоном. Так вважають учасники круглого столу під назвою «Робота будівельників за кордоном. Умови праці для українців у країнах ЄС». Зустріч відбувалась у бібліотеці імені Гмирьова за ініціативою профспілок працівників будівництва України. У Миколаєві сьогодні вакантні більше 200 місць для фахівців будівельних професій, але знайти бажаючих працювати за цими пропозиціями не можуть. Такі дані на зібранні озвучили фахівці обласної служби зайнятості. У той же час миколаївські та й взагалі українські будівельники масово виїжджають на заробітки за кордон. Більше 40% в будівельних отраслях Європи присутствують громадяни України. До того ж, навіть серед тих, хто залишається на батьківщині, лише кожен п'ятий будівельник працює офіційно.
В целом по Украине, допустим, если вы сравните цифру общей занятости в строительстве 860 тысяч и количество людей, которые официально заняты в строительстве 159 тысяч, вы можете увидеть вот этот разрыв между легальной и нелегальной занятостью. Чому так відбувається та як запобігти нелегальній праці українських будівельників і в Україні, і за її межами, намагалися розібратися учасники круглого столу. Серед спікерів – фахівці Миколаївської обласної служби зайнятості, представники профспілок будівельників, компаній-посередників з працевлаштування за кордоном. Кажуть, що головна причина того, що миколаївські робочі або виїжджають на заробітки до Європи, або працюють нелегально в Україні – невисокий рівень офіційних зарплат в будівництві. В Миколаєві вони нижче, ніж в середньому по Україні. Є розрив між середньою заробітною платою в Україні і в Миколаївській області, це ті 14%, о яких ми будемо сьогодні говорити. І це показатель говорить або о високій тінізації, або о тому, що роботодателі не бачать поки мотивації повищати заробітну плату з тим, щоб люди залишались на місцевому ринку труда. Миколаївські будівельники виїжджають на заробітки до Польщі, Угорщини, Словаччини і досить часто не знають про свої права на європейському ринку праці. Саме на це і звертали увагу учасники цієї зустрічі. Працівники профспілок нагадали про небезпеки нелегальної роботи за кордоном і запропонували шукачам кращого життя інформаційну та правову допомогу. Ми будемо рекомендувати, во-первых, щоб люди не пренебрегали своїми правами при трудоустройстве, знали о всех проблемах, которые возникают при нелегальном трудоустройстве. Также знали об уровнях заработных плат, которые присутствуют в европейском рынке труда. Ни в коем случае не соглашались на более низкие ставки, потому что таким образом они тоже нарушают законодательство страны пребывания. Подібні круглі столи співробітники профспілки працівників будівництва України проведуть найближчим часом також на Закарпатті та у Луцьку. Тетяна Філіпова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Чи багатомовна Миколаївщина? Представники територіальних громад намагалися довести, що відповідь на це питання ствердна. На традиційному фестивалі мов школярі знайомили глядачів з культурною спадщиною різних народів, які проживають на території області. Участь у фестивалі брали учні класів, факультативів та недільних шкіл, де викладають мови етнічних груп. Діти співали пісні та розігрували сценки не тільки українською, а й російською, польською, болгарською, вірменською та іншими мовами. Мета цього концерту – представити мови етнічних громад Миколаївщини, підкреслити їх унікальність, їх самобутність. Фестиваль відбувся під гаслом «В галактиці мов кожне слово зірка». Зі сцени було представлено розмаїття елементів культурної спадщини різних народів. Під ясно синєю страхою, чиєю спалою рукою, будований мені просторний дом. Виявляється, на Миколаївщині неабиякою популярністю користується польська мова. Лілія Шаманська навчається у 11 класі. Школярка має польське коріння, тому зацікавилася мовою і вивчає її вже 3 роки. Каже, спілкується вільно, однак важко дається граматика. Вона така дуже незвичайна, вона специфічна, вона перегукується із українською, і з російською, але вона все ж таки має свої особливості. Лілія дуже любить співати. Її пісня – зізнання коханому. Цьогоріч фестиваль мов провели в рамках Європейського тижня протидії расизму. Організатори впевнені, це сприяє дружбі та взаєморозумінню між представниками різних національностей Миколаївщини. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вже більше інформації ви почуєте у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Приходько. А я бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.